Прийміть найщиріші вітання з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Традиційно ці світлі і добрі свята бажаю зустріти у теплому родинному колі, щоб у ваших домівках завжди панував мир, добробут і злагода. Рік, що минає, був нелегким. Він був роком війни, пандемії, економічних проблем. Бажаю, щоб новий 2022 рік став для кожного з вас роком успіхів і перемог. Нехай всі плани, всі задуми, все буде втілено в життя. Традиційно бажаю усім щастя, здоров'я, успіхів, радості, Божої благодаті, мирного неба нам усім. З Новим роком та Різдвом Христовим!